Христове Воскресіння. Небо було вкрите темними хмарами, і вся природа була огорнена смутком. Було аж незвичайно тихо, наче після бурі. Жахливі муки закінчилися. Ісус віддав свого духа в руки Отця, звершив діло спасіння. Коли Ісус помирав, скликнув сильним голосом: «Отче, в руки Твої віддаю духа мого!» Його мертве тіло залишилося на хресті. Згодом було покладене до гробу. Дух Ісуса вознісся до рук Отця, а потім зійшов у місце, зване Шеол або Ад, де перебували духи померлих і багатьох праведників, які очікували спасіння. Його оточувала велика кількість ангелів. Ангели застукали у брами і наказали відкрити. Сіяючий Спаситель торжественно в супроводі ангелів у тріумфальному поході вступає в Шеол. Душі ще не знали Спасителя, але були сповнені радісною тугою. Його присутність пройняла їх, наче світло і роса спасіння. Господь дав їм себе пізнати. Не бійтеся, я Альфа і Омега, перший і останній. Маю ключі від аду і від смерті. Ангели взивали гучним голосом: «Достойний Ангел, заволений прийняти силу, багатство, мудрість, міць, честь, славу і благословення. Способом існування він був рівний Богу, а все ж не вважав заздобити свою рівність Богу, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини. У подобі людини упокорив себе, ставши слухняним аж до смерті, смерті ж хресту. Тому і Бог вивищив його і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, що перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі, під землею, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь, на славу Бога Отця. Ісус Христос роззброїв начала і власті і виставив їх прилюдно на сміховище, та своїм Христом над ними славно переміг. Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги його. Хай тікають від лиця його всі, що ненавидять його. Злі духи втікали геть і кричали: «Що тобі до нас? Що тобі до нас? Що тут хочеш? Що хочеш? О, горе, горе нам! Горе!» Над Шеолом панував ангел темряви, який мав під собою інших демонів і тримав в полоні померлих.
коли Ісус зламав його владу, він почав стогнати і плакати. Краще було б мені не приймати народженого від Марії. Своїм приходом він зруйнував мою державу і мідні ворота розбив. Душі, що я їх досі тримав, він як Бог воскресив. Він переміг мене, знищена моя влада. Ангели зв'язували цілі легіони злих духів. Усі мусили визнати Ісуса і поклонитися Йому, що завдавало їм найбільших мук. Для душ праведників настав довгоочікуваний момент визволення. Ангели урочисто промовляли псалом. Хваліть Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна. Так, нехай скажуть ті, що їх викупив Господь, яких Він викупив з руки гнобителя, Його милосердя вічне. Сиділи в темряві тіні смерті, в залізних оковах і в приниженні, знемагали, і ніде жодної допомоги. Але наш Бог рятував їх з утиску, вивів їх з темряви тіні смерті. Сам розірвав їхні пута, розбив мідні ворота, зламав залізні затвори. Врятовані душі з невимовною радістю віддавали честь Ісусу, визнавали Його своїм Спасителем і Господом та поклонялися Йому. Ти наш Спаситель! Ти наш Визволитель! Любимо Тебе! Ти викупив нас своєю кров'ю! Ми належимо Тобі! Поклоняємось Тобі! Ти той від віків обіцяний і так довго очікуваний нами Месій! Прославляємо Тебе! Тоді Ісусу почали співати про славу душі праведників і праотців. Достойний Ти, Господи Боже наш, прийняти славу, честь і силу, бо Ти був заколений і викупив Богові своєю кров'ю. З кожного племені, язика, люду і народу, а це він належить благословення, честь, слава і влада на віки. Невимовна насолода і блаженство сповнили всі душі. Серед душ праведних праотців був Адам, Єва, Авраам, Йов, Давид, Яків, прабатьки Ісуса Йоаким і Анна, опікун Йосиф та багато інших. Було дуже зворушливо, коли Духа Господа Ісуса оточували ці блаженні та втішені духи. Багато душ було послано підвести з гробів свої тіла. Згодом, після його воскресіння, вони увійшли до святого міста і явно засвідчили про воскреслого Господа, бо з'явилися багатьом. Душі, викуплені з Шеолу, вже не були духовно паралізовані. Але після приходу Христа це місце стало для праведників раєм, місцем світла і пізнання, яке відкрив їм Спаситель своєю смертю. Так, як при Ісусовій смерті розірвалась завіса, яка відділяла святиню від святая святих, так з Ісусовою смертю відчинилися ворота раю.
Сюди також прийшла душа розкаяного розбійника і побачила Господа в раю, згідно обіцянки, яку він їй дав. Все це відбувалося в духовній області. А в той час Ісусове тіло далі висіло на хресті на Голготі. Під хрестом в глибокому болі стояла Ісусова мати, його вірний учень Іван та жінки, які слідували за Ісусом з Галилеї. Марія звернулася до Івана. «Хто поховає мого сина?» Учень Іван лиш безсильно опустив очі. В цей час до палацу Пилата входить якийсь чоловік. Це Йосиф з Ариматеї, муж добрий і праведний, член Синедріону, який не погодився з несправедливим засудженням Ісуса. Він був учнем Ісуса, але таємним, бо боявся юдеїв. Сьогодні він бачив ту страшну жорстокість і несправедливість, з якою вони поводилися з Ісусом, всю підлість і злобу первосвящеників. З іншого боку, бачив покору і тихість Ісуса, з якою відданістю і готовністю він все приймав. Тоді Йосиф втратив всякий страх і огляд на те, хто що про нього думає. Його вже не цікавило, які наслідки це матиме для нього, коли він публічно признається до Ісуса. Після того жахливого Ісусового терпіння, якого свідком він був, в його серці зродилося прагнення віддати Ісусу честь хоча б малою службою, почесним похованням. Тому він сміливо увійшов до Пилата, щоб отримати від нього дозвіл. «Я прийшов просити тіло Ісуса». «Він же помер?» Пилат хвилю мовчав. Внутрішньо був переляканий від темряви землетрусу, який настав після усіх цих подій, що стосувалися Ісусового засудження і смерті. «Трохи зачекай». Пилат повернувся до слуг. «Покличте сотника, хай повідомить мене про його смерть. А чому ти, Йосифе, просиш його тіла?» «Хочемо його гідно поховати. Ісус, званий Христос, заслуговує почесного поховання. Я його дуже поважаю і хочу віддати йому хоча б цю останню шану. Я готовий віддати будь-що. Маю приготований новий гріб і матиму честь, коли там спочине святе Ісусове тіло. Знаю, що він не був ні в чому винен, хоча наші первосвященники з такою ненавистю звинувачували його». «Так, звичайно, був невинний. Але що робити? Кричали, як божевільні. Розіпни! Розіпни! Якби я відмовився, первосвященники і фарисеї ініціювали б сутички і на кінець організували б повстання. Краще, щоб загинув один, ніж убити весь народ. Самого ранку крик, рев, погрози.
Вони були настільки сповнені злобою, що їх не заспокоїло ніщо. Тільки одне – смерть царя юдейського. А коли досягли свого, я наказав над ним написати «Ісус Назарянин, цар юдейський». Але навіть цього не змогли знести. Не пиши так. Напиши, що то він сам про себе так говорив. Але в цьому я їм не уступив. Що я написав, то написав. Цього вони мені так скоро не забудуть. Цар юдейський. Всі мусили це читати. За деякий час приходить сотник Лонгін. Той, якого ти мав стерегти і наглядати над його стратою, вже помер? Так, пане, Ісус з Назарету вже мертвий. Костей ми йому не ламали, хоча юдеї цього домагалися. Ми бачили, що він мертвий. Один з воїнів пробив йому копієм бік, і одразу ж витекла кров і вода. Його умирання і смерть були дуже особливими. Я ніколи не пережив нічого подібного. Коли він висів на хресті, сонце затьмарилось на 3 години, і всюди настала темрява. Близько 3-ї години він вигукнув сильним голосом: «Отче, в руки твої віддаю дух мій!» Тоді настав сильний землетрус, наче Бог відповів на те, що з ним сталося. Пане, він дійсно був Син Божий. Я тебе питаю, чи він вже помер? Відповідай на питання. Хоча Пилат намагався це приховати, було видно, що вістки про знамення, які діялися під час Ісусової смерті, ще більше налякали його і сповнили тривогою. Тоді він звернувся до Йосифа Ариматейського. Можеш взяти собі його тіло. Лонгіне, забезпеч, щоб воїни не викинули тіло царя юдейського разом з тілами тих 2 розбійників. Хай дозволять Йосифу з Ариматеї зняти його з хреста і поховати. Слухаюсь, пане. Йосиф на знак подяки схилив голову. Хоч таке маленьке надолуження може дати Ісусові. На його очах з'явилися сльози зворушення і полегшення. Коли вийшов від Пилата, негайно послав свого слугу на Голготу. «Іди швидко і скажи матері Ісуса та його приятелям, що тіло Ісуса буде гідно поховано. Я йду купити полотна та все інше, необхідне для похорону. Скоро туди прийду, і ми знімемо мертве тіло Ісуса з Христа». «Біжу, пане!» Слуга, сповнений тихого здивування, як це могло його пану вдатися, і з благим відчуттям, що може принести таку новину Ісусовим найближчим, біг якнайшвидше виконати завдання. Щойно той відбіг, а вже тут був Никодим, фарисей, юдейський достойник, який колись прийшов до Ісуса вночі, щоб послухати його науку. Йосиф одразу ж повідомив йому. Пилат погодився, щоб ми зняли і поховали тіло Ісуса. Слава Богу! Я приніс мирри, змішаної з алої. Підеш туди зі мною? Так, звичайно. Я вже не боюся переслідувань з боку пересвященників. Після того всього, що вони зробили з Ісусом, я вже ніколи не хочу повертатися до Синедріону. І я також. Чи ти чув про те, що після смерті Ісуса завіса в храмі розірвалася надвоє, від верху аж донизу? Так. Це явний знак від Бога. Якби ж то первосвященники і старші над цим задумалися, щоб це привело їх до покаяння, хоча б деяких. Це був страшний злочин,
які вчинили проти Ісуса. Коли Йосиф і Никодим швидко купили все необхідне для похорону, вирушили на Голготу. Вже здалеку бачили піднесені хрести, а на середньому – повислого Ісуса. Обоє зупинилися. Пригадую, коли я вперше прийшов до Ісуса, це було вночі. Він сказав мені, як Мойсей підняв змія в пустині, так треба синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Думаєш, що наш Господь мав на увазі це? Не знаю, але тепер мені здається, що так. Йосиф і Никодим хвилю стояли і дивилися на піднесений хрест. Тоді мовчки, з болем в серці, продовжували шлях, роздумуючи над Ісусовими словами. І хоч їх точно не розуміли, все ж вони їх дуже заторкували. Коли прийшли на Голготу, зустріли там Ісусову матір Марію, учня Івана, Марію Магдалину та інших побожних жінок. Йосифа з Ареметеї та Никодима сильно пройняв Божий страх. Коли тепер побачили Ісуса зблизька, мертвого, нагого, непохованого, гірко заплакали і зі сльозами промовили: «О, Ісусе! Як я, нещасний, поховаю тебе, мій Господи! Якою плащаницею тебе обгорну! Як своїми руками діткнуся твого святого тіла!» З великою скорботою і пошаною вони почали знімати Господа Ісуса з хреста і готувати тіло до поховання. Всі були дуже зворушені, стояли серйозні, сумні та сповнені мовчазної любові. Лише Магдалина повністю віддалася болю і не усвідомлювала нічого, що навколо неї відбувалося. Зняття Ісуса з хреста було невимовно зворушливе. Робили все так уважно і обережно, наче боялися завдати Господу болю. Всі були пройняті такою любов'ю і пошаною до Його святого тіла, яку відчували до Господа ще за Його земного життя. Всі присутні лише мовчки, пильним поглядом дивилися на тіло Спасителя, уважно стежачи за кожним рухом. Чоловіки промовляли необхідні слова тільки пошепки, наче проводили священий обряд. Коли почулися удари молотка при вибиванні цвяхів, всі знову були пройняті глибоким болем, бо звук ударів нагадував їм жахливе прибивання Ісусових рук і ніг. Жінки тихо плакали. Спершу ліву руку, тепер праву. Іване, поможи нам підтримати тіло нашого Господа. Ще ноги. Великий цвях з ніг з великим зусиллям вийняв сам сотник Лонгін. Його серце повністю змінилося. Він охоче допомагав Ісусовим приятелям. Його дуже мучило те, що і він брав участь в цьому страшному катуванні Ісуса. Він підняв палі цвяхи і з пошаною поклав їх на землю біля Пресвятої Матері,
Потім спускали Ісусове тіло з хреста. Лонгін взяв його під коліна, в той час як Йосиф і Никодим, тримаючи верхню частину тіла з руками, обережно і помалу спускалися по драбині, ніби несли важко пораненого товариша. Тепер чоловіки поклали святе мертве тіло Відкупителя в обійми його матері, яка простягала до нього свої руки з болем і тугою. Мати. Любов і біль Пресвятої Матері були однаково великі. Вона знову тримала на руках свого улюбленого сина, якому впродовж усього довгого часу терпінь не могла проявити ані найменшої помочі. Тепер зблизька бачила жахливо скатоване Пресвяте тіло. Страшні рани були прямо перед її очима. Її погляд блукав від однієї рани до іншої, від одного синця до іншого, читаючи з кожного сліду насилля правду про незламну силу його жертовної любові. Виглядала так, наче б на собі зносила все те, що залишило сліди на скатованому Ісусовому тілі. Магдалина лежала біля ніг Господа з обличчям, притисненим до його проколених стіп. Незважаючи на все невимовне страждання, Діва Марія була несхитна і мужня. Вона розв'язала ззаду терновий вінець і з великою обережністю зняла його з голови Ісуса. Обличчя Господа, крите кров'ю і ранами, було важко впізнати. Його волосся та борода місцями були вирвані, зліплені кров'ю. Марія, тихо плачучи, схилила своє обличчя до Ісусового обличчя. Лонгін стояв неподалік і, дивлячись на Ісусову матір, яка тримала в руках свого скатованого сина, заплакав. Скільки років він вже не плакав? Його воїнська твердість і гордість була зламана вже тоді, коли при Ісусовій смерті визнав, що він дійсно був Син Божий. Не соромився цього визнати навіть перед підлеглими йому воїнами. Багато з них були шоковані його словами та наслідували його, як і він били себе в груди. А тим більше Лонгін дав волю своїм почуттям тут, серед найвірніших приятелів Ісуса. Він вирішив вже остаточно, і він стане учнем Ісуса та охреститься. Йосиф з Никодимом вже хвилю стояли і тихо чекали. Тут приступив учень Іван і тремтячим голосом сказав Діві Марії: «Мамо, прошу, дозволь, щоб тіло Господа приготували до поховання. Вже наближається субота». Марія лише мовчки кивнула. У цьому великому болі згадувала собі Ісусові слова: «Син людський буде виданий поганам, над ним будуть насміхатися, зневажати і плювати на нього, його збичують та вб'ють. Але на третій день він воскресне». Подумки знову собі повторювала:
але на третій день воскресне. Тоді в тихій відданості і несхитній надії на близьку зустріч з ним віддала тіло свого улюбленого сина для поховання. Мужі підняли з колін матері святе Ісусове тіло разом з полотном, на якому воно спочивало. Тоді дбайливо загорнули його у ляне полотно з пахощами. Марія клякнула біля голови свого сина і покрила її хустиною. Всі оточили Ісусове тіло, стали на коліна і, плачучи, прощалися. Чоловіки поклали святе тіло на шкіряні ноші. Никодим і Йосиф несли його спереду, Іван та Лонгін ззаду. За ними йшла Пресвята Діва, Марія Магдалина, Марія Клеопова, Вероніка, Соломія, Сузанна та інші жінки. Так вони йшли в напрямку до гробу, співаючи тихим жалісним голосом псалми. На пагорбі стояв і придивлявся до похоронної процесії Яків старший, але невдовзі зник, пішов звістити це іншим апостолам, які переховувалися. Похоронна процесія увійшла до недалекого саду. В кінці саду розлягалася скала, в якій був витисаний гріб. Коли прийшли до гробу в скелі, відкрили ноші і підняли з них мертве тіло Господа, загорнене в полотно. Святі жінки стояли біля входу в печеру. Четверо мужів внесли тіло Господа всередину і при світлі факелів обережно вклали його до гробу. Учень Іван разом з Йосифом Арематейським і Никодимом слізьми виявили любов своєму Господу і з поклоном вийшли з печери. Потім Діва Марія увійшла до гробу сама. Тихо плачучи, схилилась над мертвим тілом свого сина, загорненим в полотно. Тоді в тихій відданій молитві повільно опустилась на коліна. Як колись в момент благовіщення, так і під час дороги до Вифлеєму з малим Ісусом під серцем і при втечі в Єгипет і під хрестом, так молилася і тепер. Хай буде воля Твоя, Господи. Я Твоя раба, вірю Тобі, Господи. Так деякий час перебувала заглиблена в молитву. Згодом прийшов учень Іван. Він добре розумів, що переживає матір його улюбленого вчителя. Адже він стояв біля неї під хрестом. Тому зі співчуттям сказав: «Мамо». Те, що тепер її так називає, має для нього глибоке значення. Це була остання воля його улюбленого вчителя, щоб він прийняв Марію за свою матір. В його вухах ще звучали останні Ісусові слова з Христа: «Ось мати твоя». Ці слова глибоко закарбувалися йому до серця. Однак Марія була заглиблена в молитву, а тому одразу ж його не почула. Іван тихо повторив: «Мамо, я знаю, що ти, брадо, тут залишилася довше, але вже мусимо йти.
Марія тихо кивнула. Я відчуваю глибокий смуток. Ісус є для мене всім. Я втратив все. Ісус став для мене сенсом життя, наслідуванням аж під хрест. А що далі? Сину. Іван зі зворушення підняв очі. Це вперше Марія так до нього звернулася. Від смерті вчителя не промовила багато слів. Марія прийняла останню волю Ісуса з Христа. Жінко, ось син твій. Він дивився на неї поглядом, повним очікування. Після смерті його вчителя вона стала його опорою, справжньою матір'ю. Так, мамо. Чи згадуєш Ісусові слова, коли він говорив про свої страждання, яких мав зазнати? Іван мовчки кивнув, і перед його очима знову постали ті страшні муки, висміювання, обпльовування і бичування, свідком яких він був декілька годин тому. Тоді мій син також сказав: але на третій день син людський воскресне. Іван допитливо глянув на неї, наче повністю не розумів, про що говорить. Марія бачила, що в цій ситуації він ще не здатний зрозуміти. Хвилю мовчала, а потім сказала: то вже ходімо. Чоловіки прикотили до гробу великий камінь, який закрив гріб. Камінь був витесаний у вигляді круга, 30 сантиметрів завтовшки, з діаметром близько 1 метра. При вході для нього була видовбана мала заглибина. Він був важкий, і чоловіки мусили використовувати залізні жердини як важелі. З гуркотом камінь опустився на місце, міцно запавши в заглибину перед входом. Жінки почали тихо схлипувати. Камінь закрив гріб. Похорон Ісуса Христа закінчився. Тоді всі почали потиху розходитися. Залишилася тільки Пресвята Діва Марія, Магдалина, Марія Клеопова та Іван. Вони мовчки молилися, інші поволі поверталися до міста.